Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами моїм улюбленим рецептом дуже простого та смачного десерту з лавашу та кисломолочного сиру. Взагалі, майже всі рецепти з лавашем готуються легко, без заморочок, а результат виходить не гірший, ніж якби ми використовували звичайне власноруч приготоване тісто. Тож, кому до вподоби смачні десерти без зайвої метушні на кухні, це відео для вас. Готуємо! До сиру я буду додавати родзинки 60 грамів, тому одразу заливаю їх окропом та залишаю набухати на 10-15 хвилин. Для начинки нам знадобиться 600 грамів кисломолочного сиру. У мене 9% жирності, але 5 також згодиться. Додаємо до нього 100 грамів цукру або менше, якщо не любите дуже солодке. 1 чайну ложку ванільного цукру або дрібку ваніліну та дрібку солі для балансу смаку. Далі додаємо яйця. У мене категорія С0, тому цілком вистачить 2. Якщо у вас категорія С1, тоді беріть 3 яйця. Вбиваю сюди 1 ціле яйце та 1 білок. Або 1 ціле яйце і 2 білки, якщо берете 3 яйця менші за розміром. Жовток, що залишився, знадобиться нам пізніше. Його відставляємо поки в сторону і обов'язково зверху накрийте плівкою, щоб він не завітрився. У мене сир дрібнозернистий, тому на цьому етапі достатньо буде розім'яти його виделкою, об'єднуючи з рештою компонентів. Якщо у вас сир крупними грудками, тоді краще перебити всю масу блендером для більш ніжної та однорідної консистенції. Далі за бажанням, але дуже раджу це зробити, натираємо до сиру цедру 1 лимона. Пам'ятаємо, що знімати потрібно лише верхній жовтий шар, адже білий дає гірчинку. Взагалі, як на мене, лимон та кисломолочний сир – це неймовірно смачне та дуже ароматне поєднання. Обов'язково спробуйте. Через 10 хвилин зливаємо повністю всю воду з родзинок. Можна відкинути їх на сито і дати воді стекти декілька хвилин, а вже потім гарненько просушуємо їх з усіх боків паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи в начинці. Додаємо їх до сиру та ще раз все гарненько змішаємо. Звичайно, що замість родзинок ви можете додавати інші улюблені сухофрукти, наприклад, курагу чи журавлину, або взагалі нічого не додавати, все рівно в результаті вийде смачно. Начинка готова. Далі поділимо її на частини в залежності від того, який лаваш ви будете використовувати. У мене 5 листів круглого лаваша, тому я буду ділити на 5 частин. Якщо у вас 2 великі листи лаваша, то ділимо на 2 частини. Для точності можете використовувати кухонні ваги. А далі все дуже просто та швидко. Беремо 1 лист лаваша та викладаємо на нього частину начинки. Розмащуємо по всій поверхні тонким шаром. Скручуємо в трубочку. Якщо у вас прямокутний лаваш, то принцип той самий. Єдине, що після скручування можна буде розрізати трубочку навпіл, щоб вона помістилась на ваше деко. Сьогодні я роблю цей десерт у вигляді трубочок, але можна зібрати його трохи по-іншому, у вигляді пирога. Для цього так само все скручуємо і далі викладаємо равликом у круглу форму діаметром 22 см. Тоді великі листи лаваша розрізати не потрібно буде. Залишиться лише зробити солодку заливку зі сметани, цукру та яєць і запекти все в духовці. Якщо вам більш цікавий такий варіант, тоді залишаю зараз посилання у верхньому правому кутку на подібний рецепт пирога, але з іншою начинкою. Заливку можна використовувати таку саму. Далі підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментом. Викладаємо на нього наші трубочки обов'язково швом донизу. Далі нам знадобиться той жовток, який ми залишали. До нього додаємо столову ложку молока, вершків або сметани та розбовтуємо все до однорідності. Змащуємо трубочки зверху для красивого рум'яного кольору. За бажанням можна зверху ще чимось посипати. Я використовую мигдальні пластівці та суміш із різного виду насіння.
Також підійде кокосова стружка чи інші горішки на ваш вибір. Ось така неймовірна краса вже виходить. Зараз ставимо трубочки випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим вверх-низ на 15-20 хвилин до підрум'янення. Все готово. У мене в духовці трубочки позасмагали 23 хвилини. Зараз можна дати їм трохи охолонути при кімнатній температурі, буквально хвилин 10, і вже далі можемо куштувати. Для зручності можна порізати їх навпіл або на порційні шматочки. Лаваш після випікання стає м'якеньким, особливо там, де начинка, чимось схожий на тоненьке тісто, а по краям він хрумкий. А з такою начинкою з ноткою цитрусових це неймовірно смачно. Всім, хто полюбляє кисломолочний сир, впевнена, такий десерт сподобається. Його дуже зручно брати із собою на перекус, а якщо не додавати цукор чи замість нього додати в начинку банан, то такий десерт цілком підходить для тих, хто притримується правильного харчування. Плюс родзинки самі по собі додають солодкого присмаку. Обов'язково приготуйте такі трубочки при нагоді та залишайте свої відгуки в коментарях. Також буду вдячна вашим вподобайкам під відео. Ну і не забувайте підписатись, якщо досі цього не зробили. Готуйте з душею та любов'ю, і всі ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!